В Олександрії громадськість опікується переселенцями. У Кропивницькому тренують чотирилапих захисників, а в Побуському працює музей ракетних військ. Вітаю! Далі розкажемо про події цього тижня на Кіровоградщині. Громадська організація «10 квітня» відтепер має своє представництво в Олександрії. Основний напрямок її роботи – це інтеграція внутрішньопереміщених осіб у життя громади. Детальніше про діяльність закладу розкаже Євгенія Ніколаєва. У громадській організації «10 квітня» зосередились на підтримці переселенців і допомозі місцевим спільнотам в реалізації різноманітних грантових проєктів. Ми працюємо із спільнотами до залучення ВПО. Тобто не всі люди – місцеві мешканці, а важливо, щоб відбувалася інтеграція у громаду внутрішньопереміщених осіб. І, власне, їм є можливість допомагати. У нас є і гуманітарна допомога, і є допомога зміні грантами в майбутньому. Я, коли виявлю ці спільноти, зможу допомагати їм писати проєктні пропозиції. І навіть наша організація в рамках проєкту ОВКБ ООН може давати міні-гранти для спільнот. Також фахівці організації надають юридичні консультації людям, які через війну були змушені залишити рідні домівки. То внутрішньо переміщені особи зараз мають багато різних питань юридичного характеру. В сфері сімейного права, наприклад, потрібно стягнути аліменти з приводу розірвання шлюбу. Крім того, звертаються з приводу трудових прав. Зокрема, це було звернення щодо припинення трудових відносин. Також звертаються із питанням встановлення фактів, що мають юридичне значення. Юристка організації вже консультує переселенців у центральній бібліотеці. Я виїхала з Херсона в перші дні цієї нашої війни, 24 лютого, а допомогу не змогла отримати до цього часу. Тільки деякий час я перебувала в Івано-Франківську, і десь якісь документи були, десь вони незрозуміло, по які питання, я не змогла отримати виплати. І от мені Галина допомогла все це оформити дуже швидко, вчасно, і ми будемо вдячні дуже за те, якщо я все ж таки зможу отримати цю допомогу. Фахівці з 10 квітня співпрацюють з органами місцевого самоврядування, всіма волонтерськими організаціями та міським центром надання адмінпослуг. З переселенцями щодня, крім вихідних, працює соцпрацівниця. Мої обов'язки входить консультувати переселенцям як телефоном, так і особисто. Я відвідую місця компактного проживання, тобто це гуртожитки і садочки, де проживають переселенці, обробляю їхні запити. Наприклад, якщо в них є запит до юристки, до психолога, я перенаправляю до цих фахівців, вони є в нас в штаті. А також збираю різні потреби, які є у людей, і намагаюся ці потреби задовольнити. А потреб у переселенців вистачає. Від підгузків і милиць для людей з інвалідністю до ноутбука для вчительки з Херсону, яка готова дистанційно навчати своїх учнів. Зі своїми питаннями та пропозиціями підтримати вимушено переміщених громадян олександрійці та гості міста зможуть звертатися за номером на екрані. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН. 30 тонн вантажу для обладнання бомбосховищ та укриттів отримала Олександрія від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Гуманітарна допомога, серед іншого, включає стаціонарні і мобільні ємності для зберігання води, гігієнічні та антисептичні засоби. Перш за все, ці речі спрямовують для закладів освіти, що обладнані надійними укриттями та мають можливість розпочати навчання у новому навчальному році в офлайн-режимі. Ми розподіляємо цей вантаж між нашими навчальними закладами, оскільки планується все-таки відкриття шкіл 1 вересня і навчання в офлайні. А також управління житлово-комунального господарства може роздавати ці набори для наших будинків, старшим будинкам. Раніше вона відшивала тюлі та штори і мала свою майстерню у Вільшанці на Кіровоградщині. А з перших днів війни виготовляє екіпірування для захисників. Наші журналісти зняли історію кравчині, що допомагає армії з пошиттям амуніції. В перші дні війни волонтери попросили Наталію пошити розгрузки, і з того моменту вона створює військову амуніцію. Аби навчитися кроїти, їздила на консультації у сусідню область. Я поїхала в Первомайськ, там є у нас також швейна фабрика, яка згодилася нам допомогти з лекалами. Потім дівчата також з Вільшанки, які більш розуміють в лекалах і в цих всіх. Тому що я самоучка, я не дуже розуміюся в цьому, вони все допомогли зібрати. В перший день, це, мабуть, десь в перших числах було, вже 4-го числа ми вже зробили лекало.
що 5-го ми його самі зібрали, воно у нас він, до речі, перший висить такий собі. І потім ми почали шити розгрузки. Втім, обладнання кравчині швидко зламалось, бо не призначене для цупких тканин. Тож жінка вимушена була закупити нове. Для цього 10-річна донька Наталії віддала їй $2000 з власних заощаджень. У результаті волонтерка облаштувала майстерню на базі місцевого центру дитячої творчості. Щодня тут працює 10 майстрів. Серед них професійні кравчині, вчителі та місцеві жителі. До пошиття військової амуніції долучаються навіть школярі. Сюди я прийшов спочатку на плетіння сіток. Десь уже місяця 2-3 я ходжу сюди на плетіння сіток. Це мене Наталія Миколаївна запросила, каже, пішли, спробуй шити. Я ось геть нещодавно. Ось розгрузочний карман такий. Оце я зараз таким займаюся. Складно? Ні. Головне розібратися. Тепер у цеху виготовляють кармани, аптечки, розгрузки, плитоноски, панами та інший одяг для захисників. Освоїли навіть пошиття рюкзаків для військових. На своїх виробах пишуть захисникам послання. Захисну молитву, щоб їх Бог оберігав, і ангел-охоронець завжди був з ними. Наталія Кудлюк каже, за 4 місяці плідної роботи в майстерні створили тисячі виробів. Все це завдяки підтримці громади та рідних. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Єдиний в Європі музей ракетних військ, розташований на межі Кіровоградської та Миколаївської областей. Україна була третьою у світі державою за своїм ядерним потенціалом. Втім, відповідно до Будапештського меморандуму, стала без'ядерною. Відтак, всі ракетні шахти були знищені. Окрім тієї, де базувався ракетний полк 46-ї дивізії. Тепер це музей ракетних військ. Там побувала наша Анна Гончаренко. 20 років тому це був режимний об'єкт – бойова позиція. Сьогодні тут знаходиться музей ракетних військ стратегічного призначення. З цього командного пункту ми управляли 10 шахтними пусковими установками, які були розташовані на розстоянні 10-15 кілометрів від нас. З нього ми могли уразити практично любую точку міра. Музей налічує понад 24 тисячі експонатів. Серед них 4 балістичних міжконтинентальних ракети. Сатана залишається найпотужнішою в світі. Ефект від неї у 200 разів потужніший за катастрофу в Хіросімі. Несла 10 ядерних боєзарядів мощністю по 0,8 мегатони. Площа ураження одної такої ракети 300 тисяч квадратних кілометрів. Більшість експонатів музею збереглися у первісному вигляді. Зокрема, і шахтно-пускову установку, в якій розміщувався контейнер з ракетою. Таку шахту накривала захисна споруда вагою в понад 120 тонн. З допомогою порохового акумулятора тиску за 8 секунд відбрасується на угол 86 градусів. Для того, щоб шахту захистити від ураження. Зберегли й командний пункт. Звідти керували та могли здійснювати запуск ракет. Він розташований на глибині 45 метрів під землею та налічує 12 поверхів. Відвідувачі музею можуть спуститись у відсік, де несли службу військові, які у разі команди могли б здійснити запуск смертоносної зброї. У їх ролі можуть відчути себе відвідувачі музею. Расчет, внимание, пуск! Вот пошла пускова операція. Після цього екскурсовод показує відвідувачам, до яких наслідків призвів би запуск ракет. Це пішли ответні удари вже. Победителя в ядерній війні, як би ти не хотів, просто не буде. Наразі в музеї готують виставку російської техніки, яку знищили в Україні. Тут танки, уламки гвинтокрилів з міст, де точилися бойові дії. Представлені і ракети, якими ворог зараз вражає міста України. Експозиція запрацює 22 липня. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. У закладах освіти, які не виконують безпекові вимоги, навчальний рік в офлайні не розпочнеться. Наявність та готовність бомбосховищ в освітніх закладах перевірять представники ДСНС та поліції.
Рішення про початок і форму навчання в закладах освіти прийматиметься окремо в кожному регіоні або навіть кожному закладі освіти, повідомляють в МВС. У зв'язку із цим на місцях у постійному режимі триває вивчення ситуації та залежно від рівня безпеки прийматиметься рішення про дистанційне чи очне навчання. Зокрема, це організувати регулярні навчання з евакуації школярів до бомбосховищ, а також проводити уроки безпеки, надати всі умови для перебування школярів у бомбосховищах, а також зробити можливість, щоб школярі могли у бомбосховищах проводити навчання. 17 собак, вівчарки, ротвейлери, малінуа, чорні тер'єри та лабрадори служать у кінологічному центрі поліції області. Нещодавно їхні лави поповнилися тримісячним мисливським спанієлем Шері. Як цуценята стають поліцейськими собаками – далі у сюжеті. Вже майже два місяці Шері вчиться бути службовою собакою. Її щодня тренує начальник кінологічного центру поліції області Артем Матвєєв. Все життя я займався, в мене були собаки породи німецької вівчарки, але вирішив щось змінити. І от друзі мої, дуже добрі мисливці, подарували мені цю собачку. Батьки Шері вправні мисливці. В Шері теж буде полювання, але її полювання буде заключатися в тому, що шукати вона буде саме зброю і вибухівку. Господаря Шері обрала сама. Я прийшов за кабілем, я хотів брати хлопчика. Кручу в руках я цього хлопчика чорного, кручу в руках, а Шері дергає мене за штани. І вийшло так, що Шері обрала мене навіть. Не я, а вона мене. Ну, от так от вирішили, що це, мабуть, доля, то хай так і буде, мабуть. Тепер щодня о 6 ранку кінолога замість будильника підіймає з ліжка Шері. Спанієлі – це ураган. Це те, що залітає тобі зранку в ліжко, будить тебе і каже: вставай, вставай, пішли працювати, їсти, гулять, давай вперед, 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 нема чого спати. Шері живе в мене вдома, вона кожен день зі мною їздить на службу. Попри дитячий вік, Шері має перші успіхи. Освоює загальний курс дресирування та проходить смугу перешкод. Шері, вперед, хорошо, молодець, хорошо, розумничка. Хорошо, хорошо, хорошо. Молодець, хорошо. У кінологічному центрі цуценя вчиться знаходити зброю у ящиках. Шері, вперед іще. Іще. Хорошо, молодець, хорошо, хорошо. Хопа! Я віддаю тут захований її улюблений апорт. А поряд за портом в нас набої. І в собаки вироблюється асоціація, що поряд з улюбленою іграшкою от заборонені предмети. І потім поступово, на перших етапах вона шукає ще з апортом. А потім поступово це буде чистий запах. За сучасних військових обставин собаки з вмінням пошуку вибухівки та зброї – це нагальна необхідність. В реаліях, в яких з якими зіштовхнулася наша країна, саме собаки з пошуку вибухових речовин, пристроїв та зброї будуть нам, на жаль, потрібні ще багато років. На сьогоднішній день в штаті кінологічного центру вже це шоста така собака за такою спеціалізацією. В принципі, ми поки справляємося. Якщо буде необхідність, звісно, ми будемо збільшувати кількість таких собак. Отримати сертифікацію, дозвіл на роботу та повноцінно заступити на службу Шері зможе, коли їй виповниться один рік. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. На цьому все. Більше новин знайдете на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Ми вже готуємо для вас наступні випуски, тож бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі!